Вітаю! В ефірі новини на Суспільному, Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні теми випуску. Сесія Миколаївської міськради втретє поспіль без кворуму. З наступного понеділка Миколаїв перебуватиме у помаранчевій зоні. Депутати обласної ради схвалили передачу техніки Миколаївському аеропорту. На засідання сесії Миколаївської міської ради сьогодні зареєструвались 24 депутати з 54. Втретє поспіль сесія неповноважна. Чому деякі депутати не приходять на засідання та чи передбачена за це відповідальність, дізнавалась Валентина Гурова. 2 жовтня засідання анонсували на 11-ту. Депутати зібрались, чекали, читали газети та робили селфі. Об 11:45 міський голова Олександр Сінкевич повідомив, сесія не відбудеться. Кворуму немає, тому сесія у нас неповноважна. 57-ма земельна сесія триває 4-й місяць, розпочалась 16 липня. Із 6 засідань відбулось 2. Земельні питання розглядали на одному, тоді голосували пакетом, одразу понад 300 питань. Сьогодні втретє поспіль більша частина депутатського корпусу на засідання не з'явилась. Мер підписує розпорядження про скликання. Організація засідань – завдання апарату ради. Секретарка міськради Тетяна Казакова пообіцяла прокоментувати питання засідань, які не відбулись після сьогоднішньої сесії. Втім, і вона проігнорувала засідання. Дізнатись причину її відсутності журналістам Суспільного не вдалося. Співробітники апарату ради повідомили, на робочому місці її немає, коли буде – таємниця. Рекордна кількість пропущених сесій у депутата тоді від блоку Петра Порошенка Костянтина Картошкіна. Зі 112 засідань відвідав 8. В телефонній розмові пояснив, не бачить сенсу бути присутнім. Справа в тім, що той КПД, який показала міська рада, за моєї присутності довів, що це марна трата часу. Зараз триває змагання, хто кого раніше обвинуватить в тому, що щось не працює. Є речі, коли ти намагаєшся щось зробити, аби працювало, а є речі, в яких намагаєшся когось звинуватити. Ось у другому я брати участь не хочу. А в першому не було можливості ні з ким вибудувати робочу комунікацію. Депутат міської ради, який отримав мандат у складі самопомочі, Ростислав Філевський, говорить, його присутність на сесії залежить від того, чи зібрались колеги-депутати. Який сенс йти і сидіти в залі, якщо міський голова не може організувати кворум у залі? Є певні організаційні засади, зокрема, належна підготовка проєктів рішень, належне оповіщення і так далі, тому подібне. Я просто дивлюся у онлайн-режимі, яка присутність є колег, і розумію, що немає кворуму, я просто не підходжу, от і все. Я за 2 кроки працюю від Миколаївської міської ради, тож, в принципі, для мене не проблема підійти, якщо є кворум. Серед депутатів, які пропускають сесійні засідання, Сергій Танасов. Зайшов в Раду від блоку Петра Порошенка. Зараз кандидат у депутати міської ради наступного скликання. Чоловік говорить, сподівається, що якісний склад депутатів наступної каденції буде вищим. Має бути дисципліна. І прийшов, пропрацював. Ні, на що. От зараз ми згаяли 2 години. А це 2 години часу, робочого часу. Є провина в цьому багатьох осіб, я зараз не буду конкретизувати, так? Але я сподіваюся, що наступний созов, який сюди прийде, буде плодотворніше працювати і заздалегідь готуватися до сесії. От. Я сам працював чиновником, був, так, головою адміністрації, трошки більше 3 років пропрацював. Я знаю, що таке готувати сесію. Голова однієї з депутатських фракцій Олена Кісельова говорить, одна з причин непродуктивної роботи сесій – непідготованість. Злагоджена робота 2 гілок влади – це правильно налагоджена комунікація. Це компроміси у спілкуванні, а не компроміси в договорняках. А у нас, на жаль, всі компроміси були на підставі якихось обміну інтересами. А от коли буде спільна справа, і в спільній справі буде знаходжений компроміс, то, повірте, нема жодної людини, яка за щось погане. Чим більше відпрацьована перелік питань, тим менше запитань у залі. Це елемент впливу на депутатський корпус.
Єдиний важіль впливу на депутатів міської ради сьогодні – це вибори, говорить миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Я думаю, що ті 800 там з чимось питань, які сьогодні знаходяться нерозглянутими, вони напряму цікавлять людей в Миколаєві, їх сім'ї. І я думаю, що депутати це повинні не лише бачити, а розуміти, що їх робота зможе додати їм, ну, як мінімум, голосів позитивних виборах, які відбудуться за місяць. Діяльність, а зокрема і відвідуваність сесій депутатами міськради дослідила громадська компанія «Атестація депутатів місцевих рад». Координаторка у Миколаєві Олена Завороченко розповіла про результати досліджень за 2019 рік. Зараз у нас є повністю люди, які вибули вперед, так, до категорії 90% і більше щодо відвідуваності пленарних засідань рад. Належать такі депутати, як Владислав Ємчін, Сергій Жаворонок, Павло Зоткін, Сергій Кравцев, Сергій Мотос, Федір Панченко, Олег Солтис та В'ячеслав Янко. Тобто, ну, це таке. Якщо розглядати шкалу від 70 до 90% відвідуваності, це лише 20 депутатів. Якщо від 50-70 – це 17, і менше ніж 50 пленарних засідань, 50% відвідуваності пленарних засідань – це 9 депутатів. Олександр Сінкевич дав доручення апарату ради зателефонувати кожному депутату та запитати, коли наступного тижня їм буде зручно зібратись на сесію, де планується розглянути понад 800 земельних питань. Попередня 56-та сесія міської ради тривала півтора роки. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Місто Миколаїв з 5 жовтня потрапляє у помаранчеву зону. За інформацією начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександра Герасімені, передбачені нові обмеження. Йдеться про введення нових обмежень і на транспорті, і в сфері обслуговування населення. Це, можливо, буде закрито частину стадіонів. Подивимося тепер, на що звернуть нашу увагу обласна комісія техногенно-екологічної безпеки. Ми будемо вживати усіх карантинних заходів, щоб школи продовжували працювати. Є бачення того, що діти повинні продовжувати навчатися і в спортивних школах, займатися спортом. Тобто обмеження у будь-якому випадку будуть в зв'язку з помаранчевим рівнем. Але постараємося зробити їх найменш відчутними для життєдіяльності міста. Попросили облдержадміністрацію допомогти нам розвантажити транспортні перевезення, тобто перевести вищі навчальні заклади на 10-ту годину на початок занять, щоб був 2 години розліт часу в перевезеннях пасажирів. У зв'язку з тим, що задихаються і транспортники, йде порушення карантинних заходів в сфері перевезення людей. Олександр Герасіменя також сказав, буде сформований список обмежень щодо діяльності закладів у помаранчевій зоні. Нагадаємо, йдеться про заборону роботи хостелів, спортзалів, закладів культури, нічних клубів, а також обмежено проведення масових заходів з розрахунку «одна людина на 20 квадратних метрів і не більше 100 людей». За минулу добу в Миколаївській області виявлено 154 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 3631 хворого. За добу – 3 летальних випадки. З них в місті Миколаєві 75%, що складає 115 випадків. В місті Вознесенську – 13 випадків, в місті Первомайську – 5, по 4 випадки у Миколаївському та Вітевському районах. По 3 випадки в місті Очакові та Веселинівському районі, 2 випадки в Баштанському районі і по 1 випадку в місті Южноукраїнську, Березанському, Вознесенському, Іванецькому та Очаківському районах. Також за минулу добу померло 3 особи. Це 2 чоловіки 57 років і 93 роки. І жінка 67 років. Всі мешканці міста Миколаєва знаходились на стаціонарному лікуванні у міській лікарні номер 3. Всього померлих зареєстровано 81 особа і одужала хворих за минулу добу 43 особи. О 18.00 суддя Вероніка Птичкіна оголосила рішення щодо справи обласної організації «Опозиційна платформа за життя». Відповідачем у справі є Миколаївська міська територіальна виборча комісія. Рішення суду – частково задовольнити вимоги позивача, зобов'язати комісію зібратися протягом одного дня з дня набрання чинності судового рішення та прийняти рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації списків від ОПЗЖ.
Суд визнав протиправну бездіяльність комісії. За словами адвоката міської ТВК Іллі Шевченка, чи подаватимуть апеляцію, поки не знають. Представники партії ситуацію поки не коментують. Нагадаємо, у Миколаївському окружному адміністративному суді о 10:00 розпочалось засідання у справі обласної організації «Опозиційна платформа за життя». Відповідач – Миколаївська міська територіальна виборча комісія. Засідання перенесли на 13:00 через відсутність відповідача. Представники Миколаївської міської територіальної комісії не з'явилися в суд та не надали оригінал довідки про прийняття документів від партії ОПЗЖ. О 13:20 засідання продовжилось. Сторона ОПЗЖ вимагала, щоб суд зобов'язав ТВК внести кандидатів від партії у списки на місцеві вибори. Відповідач проти, бо документи до ТВК були подані з помилками, порушення гендерної квоти, невідповідність списку кандидатів з попередньо поданим. О 18:10 в Миколаївському окружному адміністративному суді продовжилось засідання у справі обласної організації «Опозиційна платформа за життя». Суд пішов до нарадчої кімнати. Рішення мають оголосити о 22:00 або о 23:00 годині. Нагадаємо, о 12:00 в Миколаївському окружному адміністративному суді розпочалось друге засідання у справі обласної організації «Опозиційна платформа за життя». Членкиня Миколаївської обласної територіальної комісії Людмила Юрченко говорить, що комісія з позовом не погоджується. 29 вересня комісією не було прийнято рішення ні про підтвердження, ні про відмову в реєстрації партії на місцеві вибори. Суд оголосив перерву в засіданні до 17:00. Нагадаємо, 1 жовтня керівник обласної організації «Опозиційна платформа за життя» Юрій Завгородній подав позов на оскарження дій ТВК ОВК щодо відмови в реєстрації партії на місцеві вибори. Жителі будинку на Потьомкінській, 61, проти зведення новобудови поблизу їхнього житла. Влаштували акцію протесту. Вважають, що новобудова є незаконною, а дозвільні документи фірми-виконавця робіт – підробка. На момент зйомки будівельників на території не було. Олег Кондратюк мешкає у будинку на Потьомкінській, 61. Каже, споруда стара і може не витримати будівельних робіт на такій близькій відстані. Розрушені будуть будинки в будь-якому потрясінні, яке тут зайде, велика техніка. Тут кран працював, долбили тими молотками відбойними. Всі дома тряслися, все трясеться. Пиляка стоїть, все. Робіть так, щоб у вас було по закону. Етаж не соблюдайте вдома. Це раз. По-друге, який же котлован тут може бути? Тут катакомби. Катакомби. Їде трамвай, дом трясеться. Заходить велика техніка, дом трясеться. Юрій житлово-будівельного кооперативу «Потьомкінська, 61» Максим Красюк телефоном розповів нашим кореспондентам, що компанія має усі дозвільні документи. Зараз чекають висновки експертиз, чи справді будівельні роботи можуть призвести до руйнації сусідніх будинків. Це проводиться експертиза з цією метою, що люди переживали, ми взяли на себе відповідальність документально підтвердити той факт, що ми готові нести відповідальність, не дивлячись на те, що вона передбачена цивільним кодексом, якщо нам будуть завдано, що спрощить процедуру, скажімо так, доведення таких фактів. Тому що та форма будівництва, яка там пропонується, вона жодним чином не може завдати ніякої шкоди. Оточуючи, там буде робитися підземний забор із сваю по периметру будівництва, тобто, що в свою чергу в повному обсязі усунуть можливості впливу якоїсь подвижки ґрунтів. Акцію влаштували біля будинку, після чого попрямували до поліції. Тут до учасників акції вийшов заступник начальника головного управління Нацполіції Андрій Третьяк. Пообіцяв розібратися у ситуації та призначив зустріч на 15:00. Мені треба час для того, щоб... Мені треба час, найкоротше час, хоча б годину-дві для того, щоб зрозуміти, що відбувається в реальності. Є забудовник, є жителі. Забудовник каже, що у нього все добре, а у жителів проблема, правильно я розумію. Тому для того, щоб зробити усі правильні слідчі дії, не порушити ні права жителів, ні забудовника, ми повинні розібратися. Тим часом в управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю нашим кореспондентам повідомили, що будівництво багатоповерхівки на Потьомкінській, 61, законне. У житлово-будівельного кооперативу є усі дозволи на будівництво від 19 грудня 2019 року, а роботи проводяться на праві приватної власності. Для отримання дозволу було потрібно отримати містобудівні умови, це вихідні дані. В містобудівних умовах зазначено, що замовник повинен погодити проєкт з культурною спадщиною. Дійсно, погодження замовником було отримано. Проєкт пройшов комплексну експертизу. Експерт сказав, що всі норми в проєкті передбачені, відповідають вимогам будівельним нормам,
пожежної безпеки, тобто будівництво має бути. О 15:00 учасники акції зустрілися з правоохоронцями біля центрального відділу поліції. Олег Кондратюк написав заяву. З громадянами, які приходили на мітинг, були проведені бесіди, на даний час будуть проводитися з ними слідчі дії. Які там саме слідчі дії будуть проводитися і їхні результати, поки на даний момент ми не можемо сказати, так як є це таємниця досудового розслідування. Тобто люди, які учасники, свідки, всі вони будуть опитані, всім діям буде надана правова оцінка, будуть вивчені всі документи, хто діяв, в якому руслі, і також цьому буде надана правова оцінка. За словами мешканця будинку на Потьомкінській, 61, Олега Кондратюка, якщо будівництво не припиниться, діятимуть рішуче. Людям створено злочинними умовами пошкодження квартир. Люди вийдуть і зроблять ті злочини, які будуть ліквідовані, якщо незаконна діяльність. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Депутати обласної ради підтримали передачу понад 80 одиниць техніки з Бориспільського аеропорту Миколаївському. Поки це питання виносилось на голосування 39-ї позачергової сесії облради, під будівлею пікетували робітники Миколаївського аеропорту. Для того, щоб депутати побачили, що аеропорт, тобто колектив аеропорта, хоче, аби вони проголосували за виділення на наш баланс техніки з аеропорту Бориспіль на безоплатній основі. Тобто це просто подарунок, можна сказати, долі у наших реаліях, бо купувати нову техніку – це дуже затратно, це дуже великі гроші потрібні, а тут віддають безоплатно. Йдеться про 83 спеціальних машини та прилади різного призначення, адаптовані спеціально для аеропортів. Під час минулої сесії, тиждень тому, 25 вересня, за прийняття техніки на баланс комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» не проголосували. Не вистачило 2 голосів. Сьогодні питання винесено на голосування повторно. Рішення прийнято. Дякую. Піронні автобуси, снігоприбиральна техніка, пожежна, металодетектори тощо. Оціночна вартість майна, що передадуть, близько 50 мільйонів гривень. На передачу необхідно було 3 погодження від різних установ. Там згода власника, куди ми приймаємо, і згода профільного міністерства. Міністерство погодило, Бориспіль погодив. Тепер сьогодні обласна рада погодила, ми беремо рішення про те, що дали згоду, і їдемо забирати техніку в Бориспіль. Я маю надію, що з наступного тижня вона розпочне поступати в Миколаїв, тому що нам її перевозить, що йде самоходом, а що не габаритне, будемо вести на тралах, тому маю надію, за 2 тижні закінчимо. За передачу цього майна проголосували всі 33 депутати з 33 присутніх. Ця кількість – мінімум необхідний для кворуму на засіданні сесії. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. У спецпроєкті «Місцеві» Суспільне розповідатиме історії про проблеми, якими живуть люди в регіоні, і як їх можна вирішити на місцевому рівні, не чекаючи політичних рішень. Йдеться про медицину, інфраструктуру, житлово-комунальне господарство, екологію, освіту, безпеку та економіку. Зараз черга житлово-комунального господарства. Мікрорайон Варварівка, що знаходиться в центральному районі Миколаєва і відділений від основної частини міста мостом, з дня свого заснування ніколи не мав централізованого водопостачання. Свердловини наповнені водою низької якості, її використовують як технічну. У 2019 році сюди почали прокладати дюкер. Інна Ципко живе у Варварівці. В приватному будинку господарює вже 16 років. Стільки ж років і колодязю, де зберігає привозну питну воду. Цей колодязь у нас важить 4,5 куба. Тобто нам цієї води вистачає на 2 місяці. 350 гривень ми заплатили, 4 куба, 2 місяці, нам вистачає. Жінка має і власну свердловину. Та воду звідти використовує лише для господарчих потреб. Ця вода солона на смак, вживати не можна. Те, що мікрорайон ведуть централізоване водопостачання, жінка чула. Та вважає для своєї сім'ї неактуальною темою. Це залежить від того, скільки це буде ще коштувати
скільки буде ціна, докуди вони доведуть цю воду, а потім як нам прийдеться, звідки брати її. Це ж кожен, я так розумію, що кожен повинен тягнути її потім до себе до двору. Це треба буде рити, це треба буде прокладати труби, і все кожен повинен вести в свою будівлю. Я так чула трошечки, що говорять, що це буде десь 20-25 тисяч, щоб провести воду до свого будинку. Ми якби не плануємо провести воду собі. Нас влаштовує наша вода. А це Костянтин Узюм. Він живе у Варварівці в багатоквартирному будинку. У чоловіка власний басейн для привозної води та зливна яма. Раз на 3 місяці він замовляє 6 кубів води. За це сплачує від 350 до 400 гривень. За чистку зливу виходить так само. Другий раз, вроді би, і дешевше, ніж в місті, як показують. А другий раз, звісно, накладно. Проводити централізоване водопостачання чоловік поки не планує. Говорить, невідома ще ціна за підключення, якість води та як будуть відводитись нечистоти. Хто ж, в принципі, не проти. Ніхто ж не проти. Ніхто ж не проти. Ну, ми не знаємо, скільки, що до чого. От коли вони нам скажуть, тоді буде ясно. От тоді люди, може, почнуть підключатися, може, почнуть підключатися. Привозною водою користуються і у районній лікарні. Її замовляють двічі або тричі на місяць. Також тут є своя свердловина. Та як і по всій Варварівці, вода технічна. Її розхід до 12 кубів на місяць. Питну воду вже півроку у лікарні приймають як благодійну допомогу. До цього її замовляли по 450 гривень за 6-кубову бочку. Централізований водогін тут бажана річ, говорить головна лікарка комунального некомерційного підприємства «Центральна районна лікарня» Тетяна Хоржевська. Ну а як без води питьової? Все, що, ви ж розумієте, вся апаратура, миття посуди, там, обробка, все повинно робитися питьовою водою. Тобто я там, може, для унітазів, для хозщастя так, а так питєва вода, вона вкрай необхідна. На централізоване водопостачання чекають і у дитячому садку номер 92. Тут питну воду також замовляють. Це дуже потрібно для дитячого садочка. У нас завжди була така проблема, особливо взимку, коли за якихось причин аварія на свердловині і садочок залишається без води. Взимку це мороз, а влітку це кишкові інфекції. Це дуже ускладнює роботу і життя в садочку, тому що потрібно і руки мити, і туалети змивати, і приміщення прибирати, а води нема. І дюкер для нас це довгоочікувана подія. На проєкт централізованого водопостачання у Варварівку місцева влада виділила 20 мільйонів гривень, плюс трохи більше 50 мільйонів субвенція з державного бюджету. За ці гроші методом глибокого буріння під товщою води паралельно Варварівському мосту ведеться 2 лінії водогону. Його протяжність 1400 метрів. Проєкти підключення приватних будинків ще не формували. А от те, що жителі Варварівки можуть неохоче підключатись до центрального водопостачання, то це справа часу, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Корінів. Мати воду з водогону в себе вдома набагато краще, ніж там декілька разів на місяць привозити цистерну і окремо її оплачувати. Це і зручність, і якість її самої води, бо вона є фактично проточною, набагато краще. Люди чекають воду в Варварівці, більше того, це дасть поштовх до розвитку цього мікрорайону. Якщо воду у Варварівку обіцяють пустити вже до кінця 2020 року, то проєкт водовідведення в департаменті житлово-комунального господарства тільки розробляють. Розглядаємо варіант локальних очисних споруд або очисних споруд в Весняному. ТЕО для того і робиться, це техніко-економічне обґрунтування, виходячи з безпосередньо технології та вартості тієї технології, буде прийнято рішення, де саме розміщувати ті очисні споруди. Однією з причин відмови від підключення до централізованого водопостачання люди називають високу вартість робіт. Вона залежатиме від віддаленості будинків, говорить міський голова Олександр Сінкевич.
Вона буде коливатися від 10 до 30 тисяч гривень в залежності від віддаленості. Я не думаю, що це великі кошти, але в будь-якому разі ми для того, це невеликі кошти для того, щоб отримувати якісну воду, гарнішу, ніж ту, яка сьогодні в нас має статус технічної. І фактично люди просять організувати такий, ну скажімо, процес, який був при підключенні води у Тернівці, щоб частина грошей була співфінансуванням з міського бюджету. Я думаю, депутати нового скликання розглянуть цю можливість і підтримують жителів Варварівки як таких, що багато десятиріч не мали центрального водопостачання. Наразі ще невідомо, скільки людей погодиться підключатись до водогону. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Гарних вихідних. На все добре.